там виходить як, от, скажімо, я почав спілкуватися з бойом з батальйоном Айдар, там втрати, я так просто посчитав, десь в 4-5 разів більше, ніж у нас. В Айдарі? Так, да, в Айдарі. І я з хлопцями спілкувався, кажу, а у вас там правда дві? Там. Я вибачаю, да, що ви тисячами міряється. Вони кажуть, ні, нас 400 напередки, на передові, і 2000 добровольців, які хочуть нас замінити. Там люди вмотивовані. У нас трошки не так, скажімо. Але взагалі-то, вони молодці, айдаровці. Тобто, вони місто щастя брали, там було, вважалось, порядка 80 сепарів. Їх зайшло 40 чоловік, 18 полонених, 40 трупів. Остальні розбіглися, у них втрати 3 чоловіка мертвих. Скільки там поранених? Просто 40 до 3. Вони там, як ми з ними зустрілися, кажу, а ви хто такий? Чоловік такий інтелігентний, в окулярах. Він каже, я скульптор. А ви хто це саме? Я лікар. А ви там це саме? А я архітектор. Нічого собі. Оце красавці. Там оце добровольчі формування, ті, які реально хочуть воювати.